Привіт, друзі, Тактиблог на зв'язку. Сьогодні хотів би поговорити з вами про таку цікаву тему, як тривожний чемоданчик або рюкзак для надзвичайних ситуацій, тривожний рюкзак або рюкзак на випадок глобального якогось піздеца. Хотів би розповісти, що, на мою думку, повинно бути в такому наборі. Першочергово донести до вас ту думку, що це все бюджетно. І за невеликі там якісь кошти можна зібрати доволі непоганий набір. Із тих речей, які були у мене вдома, сформував певний перелік. Зараз вам буду кожну річ показувати і коротенько про неї розповідати. Ну що ж, починаємо. Так, друзі, першочергово тривожний рюкзак, на то він і рюкзак. Це ми маємо вибрати рюкзачок, в якому будемо переносити все наше барахло. В моєму випадку це рюкзак фірми МТАК на 36 літрів, трьохденний, в принципі, непоганий варіант, багато кишень, доволі об'ємний, є молі, можна використовувати його для кріплення додаткових підсумків, чіпляти там якесь додаткове спорядження. Як ви бачите, у мене тут висить карабін, теж корисна штука для підвісу, наприклад, там якоїсь чашки, окулярів, кепки і так далі. Ось, будемо сьогодні все наше барахлішко збирати сюди. Так. Потім немаловажним атрибутом є ніж. Ніж – це, як ми вже з вами в минулих відео говорили, універсальний інструмент. Ножів багато не буває. Це такий універсальний ніж від компанії Mora. Ось, який можна використовувати для заготовки щепи, для вогнища, для розділки якоїсь певної дичини, якщо вам вдасться щось полювати. В принципі, наскільки хватить у вас фантазії, стільки різних застосувань ви можете придумати для даного девайсу. Кладемо наш перший предмет. Так, наступним немало важливим предметом є ліхтарик. Ліхтарик у мене фірми Convoy. Ось S3+, на акумуляторі 18650, доволі універсальна річ. В нього потужність близько 1000 люмен. Ось, якщо ви опинитесь десь в малоосвітленій території, ліхтарик вам допоможе знайти шлях. Також тут є режим SOS. Це корисна штука, якщо, наприклад, вас там шукають, ви потребуєте допомоги. Обов'язково має бути у вашому наборі. Наступним немаловажливим засобом для нашого тривожного набору є запальничка, вогонь. Вогонь потрібен для того, щоб зігрітись, для того, щоб підігріти собі їжу. Ось, та, наприклад, відлякувати тих самих диких тварин від вашого лагеря. Наступним у нас іде мотузка, це паракорд. Тут для виду я вам взяв маленький моток, який був у мене вдома. Загалом непогано, щоб у вашому рюкзаку було метрів 20 паракорду. Його можна використовувати для полювання, для заготовки дров, для обустройства вашого табору в лісі, для натягування палатки, гамаку. В принципі, дуже універсальна річ. Рекомендую чому саме паракорд, тому що він вже неодноразово був мною протестований, витримує колосальні навантаження, при цьому не дуже швидко зноситься. Тому це must-have. Кладемо наш рюкзак. Наступним варіантом в додаток до нашого основного ножа – це
Ніш або мультитул в нашому варіанті це ніж Victorinox Spartan, в якому є там додаткові відкривашки, отверточки, штопор, консервний ніж. Це вам полегшить життя. Ось, я взагалі являюсь прихильником тієї теорії, що кожен ніж має бути під свої задачі, і маленький ніж для якихось таких маленьких ювелірних робот вам завжди знадобиться. Кладемо його теж в рюкзак. І так, з цим закінчили. Тепер переходимо до більш якихось об'ємних речей. Так як це основна мета нашого тривожного чемоданчика, це забезпечити вашу автономну життєдіяльність на певний період часу. Якщо, наприклад, сталася якась там авторенна катастрофа, військові якісь дії, ви маєте дуже швидко покинути місце свого перебування, ви маєте просто взяти там документи, необхідні речі, цей рюкзак, і ви можете побігти з дому, і ці всі речі вам допоможуть певний час підтримувати свою життєдіяльність. Тому, якщо, наприклад, для прикладу показую таку сокиру, але можна вибрати щось більш бюджетне. Ось для заготовки дров перша елементарна зброя, яка у вас може бути для самозахисту. Також саме ця моделька має фомку. Ось універсальний інструмент, який може знадобитися у певних ситуаціях і стати вам в пригоді. Тому ми теж його кидаємо в наш рюкзак. І так, ще цікавою штукою, яка нам потрібна, є столовий набір. Цей столовий набір ви вже могли бачити в наших відео. Це комбінований котілок. Ось тут є в нас фляга, чашка, тарілка, миска і сам котілок, в якому можна готувати певні страви, можна кипятити воду. Компактна штука, дуже функціональна, рекомендую. Ще дуже важливим атрибутом є аптечка. Наразі це просто пустий підсумок, але ви маєте підібрати аптечку, ті медикаменти, які можуть бути корисні вам. Це якісь протиалергенні таблетки, якщо у вас астма, певні препарати, які допоможуть вам в боротьбі з вашою якоюсь хворобою. Ось, ну і також загальні там перев'язувальні матеріали і інші матеріали для надання першої невідкладної медичної допомоги, такі як джгут, бінти. Ось, також дуже корисно покласти в вашу аптечку таблетки для знезараження води. Теж відправляється в наш рюкзак. І так. Як ми вже готуємось, нам потрібно мати з собою набір харчування на перші декілька днів. Я рекомендую звернути увагу на сухі пайки армійського зразка. У мене зараз у руках сухий пайок Збройних сил України, розрахований на один день, на три прийоми пічі. Тут в нас є і консерви, і галети, чай, кава. І тут нам уже стане в пригоді той котілок, з допомогою якого ми зможемо розігріти і не їсти це все в сухом'ятку. Тому обов'язково рекомендую такі набір. Нам потрібно пам'ятати про місце для нашого сну, тому ми маємо мати якийсь хоча б маломальський, більш-менш нормальний спальник. Ось в мене спальник якогось невідомого виробника, але
комфортна температура в нього йде до мінус 10. Ось він доволі компактний, в принципі, як для дішманського спальника. Тому теж рекомендую обов'язково включити спальник до вашого тривожного чемоданчика. Також немало важним являється те, на що ми будемо стелити спальник, і те, де ми будемо його стелити. Перше, чого карма пінка, який ми підкладаємо під спальник. Ось. А стосовно нашого укриття, то я б вам рекомендував придбати якийсь певний тент, компактний. На жаль, зараз в мене під рукою нічого схожого немає, щоб показати, але до 1000 гривень, в принципі, можна вибрати якийсь прикольний тент 3 на 3 метри, за допомогою якого ви можете з нього і гамак зробити, і невеличку палатку, і просто використовувати його як накриття від непогоди. Зараз вам покажу, що в нас в результаті вийшло. І так, в результаті ми маємо ось такий набір. Рюкзачок, каремат прицепити можемо ззовні, як знизу, так і збоку. Він доволі неважкий вийшов у нас. В принципі, там ще лишилося багато вільного місця, яке можна доукомплектувати ще якимось додатковим спорядженням. Обов'язково потрібно мати з собою ще воду хоча б на 3 дні. Це ще плюс 3 літри приблизно. Ось в пластикових бутилках. Ну і там декілька цих сухих пайків, які мають термін зберігання до декількох років. Ще є прикольні американські варіанти, але американські, по-перше, коштують в декілька разів більше, ніж українські. А по-друге, вони розраховані тільки на один прийом піші. Тому, друзі, було б цікаво почути ваші думки, хто що думає, чи маєте ви тривожний рюкзак, що в нього входить. Дякую за увагу, всього найкращого, до зустрічі.